Всім привіт! Мене звати Свята, можна Лана, у мене два імені. Це канал «Моє життя». Сьогодні ми вдома, в Овручі. Вчора поїхали пізно вечором уже додому, бо вже дуже і натомилися вдома. Ігор переживала, то приїхали вже додому, бо багато роботи. Заводу квитанції, що собі, 422 гривні, да, багато. Такі справи. Города багато у мене. Овручі. І ото знизу мій теж город. І аж туди до заборчика. Що ти тут робиш? Ого. Ух, натомилася. Таке видно старость вже напала. А ці дрова случайно сюди не похилять, ти на низ складай, да буде держати. А? Ну то, бач, наклонився, вроді, цей угол. Дров у нас багато, аж туди тягнеться дровник, і туди 4 стопки. Ще, да. Вчора трошки привезли. Гарні такі дрова. Добре, що прицеп є. То туди-сюди мотнувся, да й коло дому зрізав. Треба поїхав. Ну, вроді і далеко, і не дуже. А так, як люди живуть по 1000 кілометрів. Да. То що ти є 25 кілометрів? 20, а на пряму 20? А так 35, да? Чи 32? Там у нас коло хати то стільки дров, що капець. Аби було здоров'я їх порізати да порубати. Порізати то не важко. А електропіла сьогодні, каже. Задимилася, мабуть, все, це бензопила ця тут. Теж треба цепку гострити. Постоянно реже і реже. Затупилася, мабуть, цепка. Трошки віддишу. Вже справилася в іранді, все зробила, поперемивала. І з цією краєю? Ця хай сохне, а можу брати, так як брали. Ну. Гарно одежа сохне, сонечко. Да. Вже отак попросихало. Дні біжать. Недавно був понеділок, а вже п'ятниця. Вважається, що саме 8 жовтня 2016 року київський князь Ярослав Мудрий видав перше. Вже поприбирала я після села. Приїхала і трошки вже мене було не так, як я люблю. Стірочку зараз заберемо. Сину кину. Каже, брився, да порізався. Хай буде відкрито.
постирала його, ці бобки. Я сьогодні думала на жару картошки. Кажуть, на жар картоплі. Накришила кусочками товстенькими і надумала отаке зробити. Воно буде більш полезніше, не буде таке на желудок тяжелий. Це я паприку посипала красну, ну перчик. Не перець красний, а паприку сладкий. Олійки додавила, листочка, цибульку покришила, морковочку, а це грибочки. Сухі мої ті, що ми робили. І трошки водички доліла. А там зелені все. Не одне, то друге упаде. Кришечкою накриваю. Ну все, і воно буде як тушено. Ось таке у нас буде сьогодні блюдо. З салатиком буде то, що треба. Хороший. Чи щось підсилить, щоб бачити, чи падає? Не спалить? Ні, не спалить. Підсили, може, іди подивись, який цей запах прочитай, який ми запалили. Поставила в лимончик. Все дивись. Покажи. Все. То як воно називається? Ну що, дивись, там я 30 кг бачу. Ну я б сказала, що це лаванда. Не лаванда це? Ні, вроді. Ну тут должно бути написано. Должно бути не записано. Тут написано, а тут 20 штук входить. 20 штук цих палочок. Пахне? Ну так. Да. Та воно якимсь димом. Ну красиво пахне. Ух. Це красиво займався тут це, що? Лучше б розу. Ух. Дим, мені як сигарети. Нюхати не можна вроді. Та мені якісь як сигарети. Просто курити ж, ну і все, нюхати вроді не можна. Це арома палочками, чи як називається? Це лаванда, ні? Я не знаю. Не знаю. У мене алергія на все, то зараз буде голова боліти. Не люби дим. Треба ще його редьку викопати, може змерзти. Ага. Така редька поросла. Була, ага. Була якась така, ну, мала, як день, так більше, отакого. Ага. Тато взяв, урвав, приламав. І червіво стає, черві нападають. Може, її треба було раніше, може, треба ще ногті намазати. Я з того села приїхала, трохи вже себе довела до толку. Руки в сажі були, все в сажі. Господі, п'я й перекись уже, чим тільки його не чистила, і кремами, і парила, і краска, і що тут тільки не було, і гліна, і сніжка. Забав. Така оце такої, любиш такої кружці пити? Чого ти не береш? Ну, я не хочу. Собі з лімончиком, така велика, ну, я люблю великою. Така не треба, знаєш. А тато дивись. Так, да, велика кружка. А тато дає такої любить такої бить маленька. Я таких не люблю. Я, ну, велику кружку люблю, але не багато чаю. Капельку я наливаю собі, як заревілю. Чуть-чуть. Може грам 150 і все, мені більше не треба. 150 грам. Що-то Ігор, пальці вообще болять, попухли, ранки везде потрескали. Я вже кремом мазала, десь поїхав тато цепки гострить, дві. Ні одна, ні друга пила тупо строїв. Оказується, не мотор згорів у електропилі, а провод замкнув. Це мажу. Викихати чуть-чуть, щоб
під рукою правою, не знаю, може хтось знає, ось по цією рукою ось така гулька вилізла під шкурою, лімфоузел, не на рівні чого. Вчора то боліло, навіть як отак повертало. Ну, піднімаю плечо і отак повертаю, теж боліло. Переживаю так. Може лімфоузел треба різати, чи все воно не реже. Отак його, Ігор, під шкурою, під рукою. Я думаю, спросити, що там робити. Ну так, да. Тож бачиш, робота до роботи. Вже сьогодні кінець. Кінець роботи. Ні до врача не попадеш, нічого. Вдома роботи було багато, то завжди. Все відложую на потім. Що ти заглядаєш? Що дивись? А? Передаю всім привіт. Хто мене знає, хто мене дивиться. Любоці передаю привіт. Передаю Марії Лисюк, Ірині Лисюк, Сергію, Данюші, Нікітоці, Ксюші, Наташі, сестриці своєї, Олегу, Люді. Є сім'ї, все, і привіт передаю великий-великий. Кого ще? Брату передаю привіт. Може, ще кого забула. Коротше, всіх, хто мене знає, кого я знаю, привіт. Кого не знаю, теж привіт. Може, хтось мене перший раз дивиться. Всім привіт. Так стесняюся, капець. А ти, Ігор, не стесняєш? Я стесняюсь. Поговори, от, які ви. Не хочу. Бач. Це от дим, вже кашель. Нема що розказувати. Чо це нема що розказувати? Ти що шутиш, нема що. Все є. Картошку покушали. Картошка така вкусна получилась. Тушена. Понравилась тебе картошка? Угу. Сковороді товстої цієї такої для тушення. Хорошо готовиться і дуже бистро. Накриваєш кришечкою. Дуже швидко. 20 минут і готово. Понравилось всім. То з грибочками солоними, ці, що я засолювала, їли. Салат ще зробила. І з рядьки з помідорами своїми домашніми. У мене ще трошки є. От таке. Самвелу, привіт. Блогеру. Я його дивлюсь. Давним-давно. Мамі привіт його, Колі, Андрію, Святі. Наді з недогарок привіт. Приїжджайте до мене в гості. Я дуже мечтаю, може мої мрії збудуться, коли ви приїдете. Мабуть, мене не будуть дивитися, то й не почують. Таке. Таке камеру таке все велике покажеться. Ну, може, я така велика є. Хочеться бути маленькою такою. Да, Ігорусь. Та поговори щось. Ні, я не хочу. Ні. То хоч поздоровайся. Ні, ну, поздоровайся. Ну, блін, мам, я не хочу. Та чого ти хоч здрасте скажи? А, здрасте. Чого ти так стісняєш? Стісняються, тато стісняється, Ігор стісняється. Треба ж общатися з людьми. Чого? Всі ж люди, це ж люди. Всі добрі люди. Ти ж сам кажеш. Я вряд общаюся. То всі ж кажуть, що ти ж сам казав, що немає поганих людей. Треба всім довіряти. Тя не можна довіряти. Довіряй, но провіряй. Доброго нема. Ігор у мене дуже довірчиві. Доброго нема. Ігор, давай тебе женімо. У мене в селі вже хата є. Ні, село там і на. Ні, я тебе не в село. Я буду в селі. Я ж вже почти все, чуть-чуть і ми доробили. І наша вам та хата старенька. О, бачиш, нашу.
То це ж я роблю, щоб ти женівся, да ми поїдемо у село, да там ставочок, да качок заведемо, да козу візьмемо чи дві. І да й будемо жити. Ну що ж, я на пенсії. Тато ще не на пенсії, тату треба працювати, роботи на даний час немає. На біржі шукає роботу. Шукає, шукає роботу. Сам крануть щік, треба робота. Так, про цю другу хату, да? Що? Ігор, та давай, може, в інтернеті, он, дивись, такий красивий хлопець, у мене син, високий. Та може якась дівка прийде, да познайомиться, а чого ти? Тільки нам треба хороша дівчинка, бо у мене Ігор дуже-дуже хороший. Коли треба ти дівчинка? То коли ти її знайдеш? Уже 30 років, Ігор. Вже ж 30 років. Давай, ну шукай. Що це ж ти не шукаєш? Треба, щоб красива була. Чуєте, що каже? Треба, щоб красива була. Ігор, не в красі щастя. Не в красі щастя. Повір, треба, щоб була душа. Треба, щоб була повага одне до одного. А любов, навіть коли по любові замуж виходять, женяться, любов проходить. І остається, що або розбігаються? Ну, так. Ну, якщо нема любви, привикаєш, і треба обов'язково, щоб була повага. Якщо є повага і довір'я є один до одного, тоді будеш жити. Ну, і щоб ревності не було. Ну, Ігор мене, він не рівнів, він мене дуже хороший хлопчик. Ну, теж на пенсії. Вже 10 років. Соціальна допомога, так. Да. Довга історія. Може, колись розкажу. А зараз не буду поки. Гарна дівчинка, каже, хочу красиву дівчинку, красиву. Ну і що толку? Добре, якщо вона красива, хазяєчка, не буде обіжати. Із некрасивої дівчинки можна що хочеш зробити. А некрасивих не буває. У кожної жінщини, дівчинки, жінки є своя краса. І кожна по-своєму красива. Нема некрасивих. Всі красиві є. Красиву хочу. Ну то ти ще попитай, чи да, ти красиві. Не то, що там ти мій син, да я... Там хвалю, що красиві. Красиві, так? Да? От віде, дивись, який красивий хлопець. Ну, якщо б я була колись молодою дівкою, і ти був чужий, то я б тебе зразу б любила. І характер у його хороший, він дуже-дуже спокійний. Але одна в його погана привичка, він дуже багато курить. Я розкажу його всім. Дві пачки мало йому. Ну, дві пачки, це, Ігор, дуже багато. Ніхто не любить, пить він не п'є. А курить, курить. Ну, пиво іноді, тато теж у нас і не п'є, і не курить. Отаке-то. Так що, Ігорунька, треба дівчинка. Поки мама жива з батьком, то таке, а колись як ти будеш? Як же ти будеш колись? Треба, щоб хтось був помагати одне одному. Понятно, що ти болієш. Тобі теж треба... Здорова дівка, гарна, багата, не пойде Ігор за тебе. Я ж тобі кажу. Хтось прийшов, може, нема у кого де жити. Щоб чистота була в мене в хаті, і щоб їда була зварена. Машина стиральна постирає. Я переживаю за свого сина. А на городі я приїду, тут все пороблю. Накидав мені сажі. Ну, сажа до тут попадала. Я витираю. Ось так поговорила з вами. Покапалась, да,
зразу чувствую, що почала поправлятися моментально. Я довго й не капала, за 7 днів і все. Лічення дуже дороге. 300 гривень на день йшло. 300 гривень. І зразу мене не було зовсім апетита. А зараз я так раза два на день я поїм і так, як появився апетит, хочеться їсти. А то зовсім не було. Я ходила так, як ото, як я постійно наїлась. Не голодна, все одно як. Мені вистачає. Видно, капельниці своє дають. Хто його знає. Так я вже довго так говорю. Може, воно комусь і не інтересно. Буду закруглятися. Да пойду, напевно, чи я редьку вирву. Якби знала, що ще морозу не буде, не рвала б. Нехай би ще посиділа. Віта мене не судять строго, може щось не так. Добре. Натопила там так грубо, що тепло. Жарко, то підкривала двері. Кругом, що туди відкрила. Мама поїхала на 2 дні, їде, переживає. Спішить до Ігора. Ой, Боже. Так би була якась дівчинка, було б хорошо. Я й кажу йому, приводь. Там же ж в тебе ж була одна якась. Де вона? Хорошо. Стісняється. Дівочки, де ви там? Помахай, да, скажи. Привет, я Ігор. Я Ігор, каже. Ой, всім до побачення. Всіх вас люблю. Пишіть мені коментарі, я читаю. Мені так приємно, хто мені пише. Любочка мені пише. Марія Лисюк, Іра. Ну, трошки небагато, але як є, так є. Приємно. І хай би підписувались на мій канал, якби щось би знімало. Було б у мене якесь желання, або охота. Ще тут ось гулька. Зоб. Вот такие дела. До побачення. До зустрічі. Всього вам найкращого. А головне, міцного, міцного здоров'я. Щоб ви були всі здорові і щасливі. І все було у вас найлучше, найкраще. Щоб у вас завжди мрії збувалися ваші. Щоб що ви хотіли, щоб завжди так і було.